О! Полновартостная проводка. Опа! Есть рыба! Есть рыба, глядите, глубокое место, бачите? Есть рыба. Вот это был дзяобун только что. Ай, класс. Ой, як добре головать. От бачите, рвалая речка, але є добрі риби, які вельми моцно дзяобуть. Головне трапить у речку і зробити проводку, щоб принада іграла. Так, ну что. Ну тут головачи, конечно, невеликие будут. Такой решил залив, все ровно. И не малые. Что характерно, и не малые. О, отрымалось заснять весь процесс. Ой, ой, какие непригожие тут головачи, слухайте. Ой, какие вигити. Барвовые, какие скридли. А ви бачите самець, і вже починають його молоки виходити. Вже рухається він на нерест, але ще не шурпати. Тільки його ще сюди підійшов. А ось як добре працює новий воблерок, бачите? Ай, о, радий, що мені отримується розловлювати нечто нове. Тестувати принады. Ну, але, конечно, головное это задовольнение от ловли у такой его малявнейшей местине. Такой его. Ай, пришел головачик.